Вітаю, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про права пацієнтів та способи захисту цих прав. Отже, основними правами пацієнтів в Україні є право на медичні профілактичні заходи, право на медичну інформацію та медичну таємницю, право на згоду, право на медичні інновації, право на вільний вибір та право подання скарги і отримання компенсації відповідно до порушеного права та інше. Будь-яке захворювання завжди простіше попередити, аніж лікувати. Відповідно до етичного кодексу лікарів, одним з головних напрямків діяльності, професійної діяльності лікарів є саме профілактика захворювань та відновлення здоров'я пацієнта. Кожен пацієнт має право на такі медичні профілактичні заходи, які не суперечать закону та не шкодять здоров'ю пацієнта. Кожен пацієнт має право на повну та всебічну інформацію щодо стану свого здоров'я, має право знати методи, способи обстеження та лікування. Так само кожен пацієнт має право на вільний доступ до всіх медичних документів, в яких міститься інформація щодо його стану здоров'я. Згідно статистичними даними, близько 70% конфліктів в площині пацієнт та лікар виходять саме з тематики інформативності. Тому що пацієнти дуже часто скажуться, що лікар мені не сказав, я не знав, тому такі-такі маємо наслідки. Наразі я звертаю увагу на це лікарів та працівників медичних закладів. Будь ласка, під час спілкування зі своїми клієнтами, консультування пацієнтів, намагайтесь як умога детальніше розказати пацієнтові про його стан здоров'я, про його захворювання, про форми лікування чи профілактики цього захворювання, які можуть настати наслідки в результаті того чи іншого лікування. І, будь ласка, старайтесь як умога ширше відповісти на всі питання, які вам задає пацієнт. Це право гарантує кожному пацієнтові, що його медична інформація, його медичні дані про стан його здоров'я, про результати його обстеження, про методи його лікування, навіть про сам факт звернення цього пацієнта до лікарні або до конкретного лікаря, не бути розголошений жодній сторонній особі. І порушити цю норму закону лікар має право лише за певних виняткових обставин, які передбачені законодавством України. Надання будь-якої медичної допомоги провадиться лише у разі надання на це згоди самим пацієнтом. Єдиним винятком може бути реальна загроза життю пацієнту, в якій неможливо взяти його згоду, і тоді лікар не очікує на таку згоду пацієнта, а рятує його життя. З однієї сторони, кожен пацієнт має право на репродуктивні технології, на трансплантологію, донорство, на зміну своєї статі, а з іншого боку, кожному пацієнту гарантується, що без його згоди не буде проводитись жодне медичне чи наукове дослідження над ним. Це право говорить само за себе. Кожен пацієнт має право на якісну медичну допомогу. Не надання медичної допомоги, чи неналежне надання медичної допомоги, чи відмова від надання такої медичної допомоги кваліфікується як кримінальний злочин і карається відповідно до Кримінального кодексу України. Кожен пацієнт має право подати скаргу до відповідного органу, де зазначити, яке саме право порушення, і якщо такий факт буде доведений відповідно до закону, отримати компенсацію. Знати свої права та відстоювати свої права, звичайно, може і повинен кожен громадянин нашої держави.
Що ж робити, якщо ваші права як пацієнта були порушені? Перш за все, треба наголосити, що ви як пацієнт знаєте свої права і яке саме право порушується в даний момент. Якщо це не призвело до позитивного результату, в такому випадку пацієнт має право звернутися зі скаргою до керівника того медичного закладу, де його права були порушені. Таку заяву потрібно подати в двох екземплярах. Перший екземпляр подається керівникові, на другому екземплярі пацієнт має попросити, щоб йому поставили вхідний номер та дату реєстрації і зберігати цей екземпляр в себе. В цій заяві треба вказати власне прізвище, ім'я по батькові пацієнта та способи зв'язку з ним, прізвище, ім'я по батькові та посаду того лікаря чи працівника медичного закладу, який порушив права пацієнта, чітко описати, які саме права були порушені і в чому полягає це порушення. Якщо клієнт бажає бути присутнім під час розгляду його заяви, то про це також треба окремо зазначити в тексті самої заяви, поставити підпис та дату. Якщо такі дії так само не призводять до бажаного результату, пацієнт має право звернутися до місцевого департаменту управління охорони здоров'я або зателефонувати до гарячої урядової лінії. Ще одним шляхом захисту своїх порушених прав, звичайно, є звернення до адвоката. Знайте свої права, вмійте їх захищати та будьте здорові!